Так, малесеньке доповнення до OCSP. Ну, ідея, яка закладалась в протокол OCSP, це зробити перевірку статусу сертифіката швидкою. Тобто у вас поганий інтернет, ви не можете надсилати великі пакети, ви не хочете нишпорити по списку відкликаних сертифікатів, щоб знайти саме ваш сертифікат і той його статус, який там є. От. Але якщо ви побачите протокол, ось формат запиту, формат відповіді, то воно вже має велику кількість якихось деталей, які треба якось опрацьовувати. Значить, щоб цього уникнути, була розроблена окрема специфікація, яка так і зветься. Легкий OCSP. Значить, це RFC 5919. Значить, це не переписування протоколу. Тобто протокол залишається незмінним. Але ця RFC-шка формулює певні вимоги до того, як цей протокол повинен працювати. І ці вимоги направлені на дві речі. В першу чергу на зменшення об'ємів даних, які будуть бігати каналом. І по-друге, на пришвидшення роботи. Причому ці вимоги протирічать одне одній. От, тому що часто для того, щоб пришвидшувати роботу, треба надавати більше даних. От, але вони якось балансують на цій межі. От, ну і власне ці вимоги, там вимоги до формату, ну, до формату запиту, до формату відповіді і до того, як повинні працювати клієнти сервера. От. Значить, вимоги до роботи, вони там суто технічні, тому я на них наголошувати наразі не буду. А от до формату запиту, до формату відповіді дуже просто. Значить, запит. По-перше, на один сертифікат один запит. Запитувати статуси не треба. От. Значить, далі. Якості алгоритму хешування використовувати лише SHA-1. Тут ну, може виникнути питання, чому лише SHA-1. Ну, насправді використання гешів у OCSP запитах воно не несе жодної криптографічної якоїсь складової. Тобто геш — це просто ну, зручний ідентифікатор даних. От. Тому там нам не треба, щоб там колізі не було, там ще щось. Ну, SHA-1 він майже усюди є. Він доволі короткий і він ну, швидко обчислюється. Тому нехай буде він. От. Далі. Жодних розширень. Нонс несе все ж таки якось значення для ризиків безпеки, то от нонс дозволяється, а все інше ні. Тобто нічого більше не треба використовувати. От, і четверте, за можливості, тобто там strongly recommended, не використовувати підписані запити. Оскільки запити не підписані, то використовувати поле Requester Name також не треба. Бо воно ну, втрачає жодний сенс. Тобто з усіма цими вимогами ця ну, доволі складна структура запиту зменшується до фактично одного поля. От до цього CertID, який ми надсилаємо. Іноді до нього може додаватися нонс. Може не додаватися. От. Ну і це зручно, тому що ну, можна прикинути, у вас серійний номер сертифікату 20 байт, SHA-1 геші 160 бітів, це також 20 байт, тобто 20 плюс 20 плюс 20 байтів, плюс ідентифікатор гешу, техта, довжина,
ще 10 байт. Ну, не 10 можна, ну ще 20, 80 байт. Ну і ще там плюс там секвенс, секвенс, секвенс. Ну щось воно у 100 байт вкладається. Тобто можна одним там IP-пакетом цей запит на Medislav. Так, щодо відповіді. Перше, використовувати лише Basic OCSP Response Type, тобто жодних інших синтаксів не треба підтримувати. По-друге, от тут той самий випадок, що OCSP Responder повинен повернути відповідь в будь-якому випадку. Навіть якщо він не може її адекватно сформувати. Шушіні, можна спросити, а хто у вас, типа, старост, или кому відслати об'явлення? Фамілію? Я Духа. А у мене у вас нет списка. А хоча ти курсі знайшла? А, ну то прошу прощення. Как, можна как? Шестой, да. Шестой. Я тебе вышлю, у тебя мейл, по-моему, есть там, правда? Хорошо? Спасибо. Вырежьте это, пожалуйста. А зачем? Буде видно, що в мене хтось сидить. З трьох груп не повинен сидіти. Так, далі. Значить, якщо респондер не є центром сертифікації, а є делегованою сутністю, то обов'язково у підписі вказується сертифікат. Надати користувачу той сертифікат свій, власне, щоб його не шукати. От. І рекомендовано ідентифікувати респондера за гешем ключа. Ім'я, ну знов таки, RDN ім'я — це велика структура, невизначеної довжини, з якимись полями, субполями. Геш ключа — це геш ключа. З 20 байтів, які ви повинні надати туди. От. От, власне, це трошки скорочує те, що в нас є. Тут від відповіді не вимагається, щоб не було розширень, тому що розширення тут іноді мають критичний статус. От. Тут знов-таки вимога, що у вас обов'язково додавався сертифікат, вона не зменшує розмір структури, а навпаки збільшує. Але при цьому спрощує життя клієнту. От. Ну от, власне, ми, здається, намагались включити в національну специфікацію вимоги Litvi та CSP окремим розділом. Але, наскільки я пам'ятаю, фінальні версії цей розділ викинули. Тому... Ні, ну насправді, якщо ви будете працювати за Litvi та CSP, ну це такий самий CSP, що є. Так? Тобто, ну, у вас ніде не використовуються якісь окремі політики, чи окремі ідентифікатори протоколу, чи ще щось. Тобто все відбувається так, як прописано в звичайній специфікації CSP, просто ви використовуєте, ну там десь зменшили, там десь викинули, там десь щось. Ось. Там ви десь щось очікуєте. Але, ну, насправді, тут це все, воно обкладене не обов'язковістю вимог, а рекомендацією вимог. Або should, або recommended. Ну, ви все ж почитали взагалі? Там є спеціальні слова. Тобто, там всі модальні глаголи, вони пишуться капсом. І якщо написано must,
то це, значить, то одна поведінка. Якщо написано «may», то це зовсім інша поведінка. Якщо «should», то це така рекомендація. Якщо «recommended», то це рекомендація трошки сильніша. Так, ну, от, там, такі, власна мова, власна англійська. Так, добре, запам'ятали? Ну, якщо що, на практиці, ну, литвитися speaking hard, тому що, ну, дійсно спрощує роботу. От. Але, знов таки, навіть вимагати від клієнтів, щоб вони працювали лише за литвитися CSP, ну, фактично, не можна. От. От. Але рекомендую. Ну, власне, я казав пару слів. Все, завершили.